Це потяг Харків-Трускавець. У Тернополі посадку пасажирів не здійснювали. Висадку дозволили. Цим потягом приїхала тернополянка Вікторія Волошин. Я їхала з Харкова, була в батьків, але зараз проживаю тут. І, в принципі, приходиться дуже часто по Україні їздити. І так, пересування – це дуже незручно за таких умов. 35-м автобусом на зупинку біля залізничного вокзалу приїхала тернополянка Марічка Колодій. Часто їздила, то транспорт не переповнений, зазвичай якраз тільки сидячі місця, інколи якраз не всі заповнені. Тобто з транспортом у нас немає проблем, хоча червона зона, вони теоретично мали би не працювати, але насправді добре працюють, бо є можливість хоча б якось пересуватися і життя не зупиняється. Олег – водій 8-ї маршрутки. Розповів, яких карантинних вимог пасажири мають дотримуватися у громадському транспорті. Заходять всі в маску, сидячі місця. А це перший тернопільський автовокзал. Звідси виїжджають автобуси міжміського, міжобласного та міжнародного сполучення, розповіла начальниця відділу пасажирських перевезень Анна Юрковська. За її словами, всі вони виїхали на рейси. Продажа квитків здійснюється тільки по кількості пасажирів по сидячих місцях. Різко впав пасажиропотік. Ну, поки що до нас автостанції всі працюють в звичайному режимі. Автобуси, які приїжджають до нас, ми їх всіх обслуговуємо. На пасажирів чекає водій автобуса Кременець-Тернопіль. До карантину були люди. На процентів 40 більше. Максим Ламчак приїхав до Тернополя з села Пробіжне Чортківського району. Заходив в масці, без маски не пускають. Всі люди теж цілу дорогу були в масці. Начальник другої тернопільської автостанції Олег Швайкевич розповідає, рейсів теж не скасовували, але пасажирів менше. За його словами, до карантину продавали приблизно 42 тисячі квитків на місяць. Зараз менше 30 тисяч. Пасажирам вже надоїли, пасажири жаліються. Деколи кажуть, що ви вже достали з тими масками, вже треба їм пояснювати, що це все ж таки здоров'я їхнє. Адміністраторка одного із пабів Ірина Єрема каже, заклад закривати не будуть. На питання, чому, відповіла так. Ми знаємо, що закладу дозволено відвідувати тільки до 10-ї години під час червоної зони. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.